Ми сьогодні виїхали в 3-й годині ранку. Зараз вже 10:55. Ми вже проїхали 460 кілометрів і вже скоро буде Маріуполь. Військовослужбовець запасу Ігор Атаманчук – волонтер з 2014 року. Чоловік організовує збір допомоги для бійців у Баштанському районі. До зони проведення операції об'єднаних сил виїжджають що 2-3 місяці. Родина підтримує, говорить волонтер, та допомагають із організацією. Дітям і внукам сказав, що буду їздити до цілковитої перемоги. Я пройшов ці точки гарячі, деякі, не всі, звісно. Я знаю, що це таке, коли я перший раз поїхав туди, подивився на цих молодих дітей. У мене теж є діти, і ми всі повинні їм допомагати, морально навіть підтримувати. Волонтери відвідують різні бригади в зоні проведення операції об'єднаних сил. Цього разу приїхали до одного з підрозділів 73-го центру морських спецоперацій. Бійці розвантажують автівки та причеп. У коробках – медикаменти, крупи, цукор, олія, солодощі, черешня, вологі серветки, мило, засоби особистої гігієни тощо. На території розташування підрозділу – малюнки дітей з Баштанщини. Їх волонтери привезли у попередні приїзди, говорить Ганна Зюсько. У команді волонтерів жінка 5 років. Її називають «живчиком». Говорить, крім необхідних речей привозять материнську любов та родинне тепло. Напевне, ота до них любов, повага, ну я не знаю, стала моєю, може, моєю хворобою. Якщо пообіцяла, я мушу бути, я мушу приїхати, передати оте, що передали люди, тобто вантаж, і передати свою повагу, свій громадянський обов'язок, тому що вони захищають наше мирне сьогодення. Я рада, я горжусь тим, що я можу поки що за станом і за віком це робити. Приїзд до баштанських волонтерів у підрозділі раді. Їх знають та чекають, говорить військовослужбовець Олег. Я хочу висловити слова щирої вдячності Баштанській районній державній адміністрації та іншим, хто їм допомагає, за ту допомогу, яку вони нам надають. От. Постійно вони приїжджають кожну ротацію, привозять багато цікавого чого, що підтримує наш бойовий дух та піднімає морально-психологічний стан особового складу. Також концерти, все інше допомагають і там, і на техніку. Та і там сам гарно не те, що вони привозять, а те, що приїжджають та й не забувають нас. Разом із волонтерами концертну програму для бійців привезли солістки колективу «Калинонька» Новоіванівського сільського будинку культури. Це їх третій виїзд на Донеччину. Серце наше зжалося, ми сюди приїхали. Ну, тоді вже провели тут концерт такий невеличкий. Привезли їм свого тепла з рідних домівок, побажали їм всього найкращого. Ну, ми повернулися додому. Запросили нас ще раз, ми вже не могли відмовитися. Ми сюди привозимо нашим бійцям тепло, радість, передаємо в першу чергу в своїх піснях це тепло. І промовлю слава, слава Україні, це моя святиня, це моя земля. За словами волонтера Ігора Атаманчука, їздити до зони проведення операції об'єднаних сил продовжать, доки триватиме війна. Валентина Гурова, новини на Суспільному.